Жителька Афанасіївки Тетяна розповідає, її будинок вистояв, коли були в окупації і бойові дії велися на Снігурівщині. Проте підрив Каховської гідроелектростанції росіянами приніс нову біду. З 7-го числа вода почала дуже швидко прибувати. Ну, як я, допустимо, не винесу ні диван із хати, нічого, я його не потягну. Трошки речей таких, що вдягнутися, да, ми вспіли, ну вже отак мені вода була в дворі, то ми виносили, спасіба мій сусідку, більше ніхто з людей не допоміг. Чоловік із сусідом відкачують воду з підтопленого підвалу, де подружжя зберігало різні побутові предмети, поки Тетяна показує наслідки підтоплення будинку. Ось бачите, де вода була? Все життя, що я оце, оцю хату ліплю, і трошки вже дійшла, можна сказати, як сказати, собі на старість хочеться ж куток, щоб ні в чому не нуждатися. От і зробила собі на старість. Тепер мені хоч в собачій будці живи, немає де. Все оце мокре, меблі всі ці викинуть, тому що воно все розбухло. Жабки стрибають, ще маленькі тут є. Гадюка не знаю, чи є. Ну, може бути. Жінка каже, її будинок поки залишається без електропостачання, хоча в селі воно вже відновлено. Питною водою і продуктами забезпечують волонтери. Тут приїжджали теж волонтери. А чому ви тут сиділи? Чому ви не виїжджали? Ну, я об'яснила. Во-первых, в мене нема з чим виїхати. В мене немає на самоліт... За що купити квитка? Вдруге, у мене було 3 пенсіонера, одна 94 роки на палочки і 2 по 83 роки. На жаль, моя мама вже померла, окупацію вона за мною пережила тут же в цій хаті. Третю бабушку ми відправили до внучки в Одеську область. Із 2001 року я працюю в нашому Афанасіївському ФАПі. Працюю я на 0,25, 1600 получаю, вчу собі дитину, щоб вона хоч заробила на якийсь кусок хліба, бо я їй вже нічим не поможу. Говорить, нині з чоловіком живуть у будинку бабусі. Зараз хата почне підсихати і стіни почнуть рушитися. Просто навіть не представляю, що. От іменно отут, що мені робить. Та хата, що в мене бабусіна осталась, ну ще вона навіть не моя, мені треба її ще отсудити. Ще там треба 1010 заплатити за те, що я буду переоформляти документи. То та хата, звісно, там треба і перекривати її повністю, кришу перекривати. Воно все гниле там. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.